У Берегової відбулася зустріч угорських музикантів. Цьогорічні вже 24-й захід, котрий щороку організовує Товариство угорської культури Закарпаття. На сцені стадіона «Дружба» виступили естрадні колективи області. Музика для всіх. Саме тому вона настільки важлива. Адже народні чи сімейні свята супроводжує музика. Саме тому і цей захід, котрий був започаткований 24 роки тому, вважаю важливим та потрібним. Мета організаторів – познайомити ширше коло глядачів з творчістю закарпатських музикантів. Водночас поряд із місцевими гуртами виступили й колективи з Угорщини. Зірковими гостями став легендарний гурт «Омега». Закарпатці чекали на цей концерт 50 років. Гурт «Омега» був створений у 1962 році. Ми тоді були за залізною завісою. Але гурт та його композиції добре відомі всім закарпатцям. Ми, так би мовити, виросли на їх музиці. І ось нині можемо вітати їх на Закарпатті. Захід, котрий відбувся за підтримки ТУКС, КМКС та угорського уряду, за попередніми даними, протягом дня відвідало близько 10 тисяч глядачів.